Розробка родовища не здійснюватиме відчутного впливу на клімат та мікроклімат через виділення незначної кількості парникових газів, вологи, тепла. Локальне підвищення температури повітря та водних об'єктів не буде мати місця. Локальне підвищення вологості та сприяння туманоутворенню, зниженню сонячної інсоляції не очікується. Локальне підвищення температури повітря не буде мати місце. Також сприяння місцевому туманоутворенню, зниженню сонячної інсоляції певної території не очікується. Вплив на флору. На даний момент на навколишнє природне середовище в районі родовища знаходиться під антропогенним навантаженням в результаті використання земель даної території в минулому, ведення сільського господарства та для гірничої видобувної діяльності кар'єру. Внаслідок розробки кар'єру будуть мати місце прямий фізичний і ландшафтно-формуючі впливи на флору безпосередньо в межах проведення робіт, фактори змін умов існування рослин. Розробка кар'єру промислового видобутку не потребує знесення залежних насаджень. Викиди в атмосферне повітря не призведуть до негативного впливу на рослинний світ, оскільки не очікується підвищення ГДК забруднюючих речовин у повітряному басейні в зоні впливу кар'єру. Рішенням розробки передбачено при проведенні рекультивації порушених земель, створення водойми технічного призначення, також висадження лісонасаджень. Вплив на фауну. В районі розміщення кар'єру не розповсюджені ареали червонокнижних та інших видів тварин. Внаслідок розробки кар'єру має прямий фізичний і ландшафтно-формуючий вплив на фауну. Розробка кар'єру не призведе до негативного впливу на рибні ресурси та гідробіонтів. Здійснювати забір води з водних об'єктів не передбачено. Скид кар'єрних вод у річку Бистріївку не призведе до погіршення якості води в річці, відповідно не погіршуючи умови. Про воронку депресії, да, то що... Про воронку на кінець розробки воронка буде 200, зараз скажу точно, 261 метр. Це на кінець. Водоприплив кар'єру з рахуванням кумулятивного впливу по... 350 метрів з урахуванням кумулятивного впливу. Тобто ж там Кірогеологія. Тобто ви розраховували, наприклад, щодо можливості, те, що фактично йде зараз запитання від присутніх, Богдан Миколаївич задає питання по наявності води в колодязях, так? І, до речі, а в цьому варіанті проводили заміри по колодязях? Так, є представлено в звіті заміри. Протокол, так? Так, протокол. Рівня води. Від 3,5 метрів рівень води. Це ви Ви це вірите? Ні, чекайте, ви брали... Проводили дослідження. Тільки що Тетяна Павлівна сказала, що глибоководні ресурси біля першої вулиці Молодіжної, яка ближче до кар'єру, дуже глибокі, достатньо... Ні, ми ж говоримо про криницях вода. Міряли про колодязя. На даний час є вода чи не? Ні, стоп, чекайте, в криниці вода. Вона в різному, в кого який колодязь може бути 26. Ну чому психуєте? 26 кадок, тоді у вас буде підземна вода. Коли буде шахтна, тоді, наприклад, може бути поверхнева. Тобто тут, джерельна це слово, це джерело, коли воно б'є, наприклад, там... І видно, що воно б'є. Якщо можете, допоможіть. Ні, не мішайте просто. Ні, так ми так і далі, що у нас по тексту. Тобто це я називав протокол, робився перед тим, наприклад, як робити оцінку, наскільки я знаю, бо було по Коростишівському кар'єру, робили, просто перевіряли рівень води в шахтних колодязях. Робили це чи... Було, тобто по факту по якій вулиці, там набережна, да? Було чи ні? Є, Ні. я не пам'ятаю. Цей рік питали, дзвонили, ніхто по Молодіжній, не по Набережній, не по Молодіжній, не по Садовій, ніхто не перевіряв рівень. І
Відкриємо звіти, ми подивимося. Ну відкрийте, покажіть, якщо Там в додатках є лист. Так я вам скажу, без депутатів, без цього. Це Ні, от чекайте, закон. а що це повинно Показуйте. бути з депутатів? Чекайте. Ні, ну просто Тетяну Павлівну пригласить. Це ви мені показуєте не це. Ну не те, що треба. Ні, ну що? Там Я вам почитайте скажу, кількість з ким ви людей. були? Ви заходили, Тетяна Павлівна, замірали? Брали пробу воду? А, ну я понял, можете сказати. Все, далі продовжуємо. Так, тут є ще, по суті, чи давайте не зразу до запитань. В кого ще є запитання, може конкретно. От Богдан Миколаївич, якщо я пропоную вам до виступу, так, по суті, повторити і озвучити до розробників звіту оцінки плану довкілля, бо безпосередньо вони визначають і досліджували можливий вплив. Так? То прошу до слова, да, якщо є бажання. Ні, ну що, я до цього все сказав. Ну, чи ще запитання? Тобто ваше основне питання, як вплине на шахтний колой, так? Другий момент, ну, ви ще не все сказали, як на мене. Бо якщо ви мене правильно слухали, то тут є питання щодо компенсаційних заходів, так? Так. От, якщо я вже перевожу по нормально, бо є випадок, де ми, давайте якби, тут причини це вже, з яких причин зникла вода, чи вона ну, просто... Да, чи вона зникла, але дивіться, є можливість, і ви правильно, наприклад, я підтримую, що якщо є можливість і будуть на те згідні суб'єкти господарювання, да, організувати за спільною участю не тільки там одного, другого, а з вашої громади, їх, слава Богу, у вас в селі є чим і людей забезпечити водою. Да, потім там почнуться проблеми друге. Не треба оці писульки робити. Ні, чекайте, це писульки. Богдан, чекайте. Я перепрошую, це робили люди, які за це мали і мають на те право, так? Ні, ви вважаєте, що то невірно написано? Так. Переконайте. Ну переконайте, що це вірно. Ну я вам говорю, що це Ну вірно. там розрахунки по методикам. Воронка депресія по Кусакіну прорахована. Це людина-гідролог, яка розробляла ну, ці ніхто. методики. Ну, ніхто. Якби цього не було, то для чого б це все робити? Дивіться, Нам треба. Дивіться. Богдан Миколаївич, Дивіться. спеціалісти Тетяна працювали, Павлівна, а не просто пересічні запрошувалися депутати, які присутні були із спеціалістами, які брали забір води і брали на аналіз воду. На аналіз Були? воду не брали. Були? Складається воду на аналіз для чого? Як для чого? Для придатку? Ні, ну ми ж говоримо тут про рівень, Подожди, забір води на рівність і на екологію, правильно? Ні, такого коло. Причому як він А впливає? подождіть, а з ким ви брали? А з ким ви брали? робить аналіз А з ким ви цієї брали? води, Яку він скидає. кого не скидає. Богдан Миколаївич, тут не йде Я питання. вибачаюсь, Дивіться, теоретично. Це так виходить, що у вас в дворі. Може у вас, чи не знаю, там, може у вас колодязь вилити біля, де гной схоче, де у вас гній там складується чи ще. Чи в Може таке сусіда, бути? чи в сусіда. Може таке бути? А може ви вийдете отсюди? Пішов, чому ви може маєте- ви вийдете. Ні, це просто таке питання. Я просто вам поясню ситуацію. Ну це те саме, що він мені задав. Ну, аналогічне питання. Ні, ну дивіться, давайте будемо чітко говорити по тих питаннях, від яких може бути вплив. Теоретично можливий вплив від розробки родовищ на рівень ґрунтових вод. Це враховується, через що це оцінюється в оцінці впливу на довкілля і буде вписано, коли ми готуємо висновок, ми завжди пишемо умови. Проводити моніторинг за рівнем води, так, в шахтних колодязях найближчих. Так, і як у разі доказів впливу даного родовища при розробці вжити заходів щодо забезпечення водою, наприклад, мешканців. Це Павлівна просила. Така є норма. Навесні. Так? А ось, дослухайте, щодо питань якості питної води, да, тут кар'єр ніяким чином не може вплинути. Він не викидає, наприклад, не забруднюючих речовин, які у нас ґрунтова вода формується, на жаль, це відступимо від тем. Безпосередньо більшість людей, в тому числі ми скидаємо каналізацію на вигріба, ями, прості туалети. І, на жаль, це все фільтрується, що показує, наприклад, по аналізу по кар'єрній воді, де, наприклад, там є ХСК, БСК, яке є невластиве. Азотна група, це називається госбитна група, яка і на це впливає той же самий рівень хімічних характеристик. Тому, відповідно, кар'єру ставити питання, наприклад, або гірничо-розумної діяльності щодо якості води, це неправильно, невірно. Питання рівня води, тут можливо, це треба
перше, прораховано, якщо ви піддаєте сумніву, ну, які аргументи. Да? Друге питання, я рахую, що потрібно зібратися, бо є питання в будь-якому варіанту, це по всій Україні, да? І по всьому світі. Питання взагалі рівня води в джерелах стандартних і звичних для водопостачання. У нас взагалі Житомирська область, на жаль, знаходиться в зоні, яка є нестабільним водозабезпеченням. Тобто у нас весною прийшов повінь, все пішло в Дніпро, в Чорне море. Да? Тобто за рахунок того, що у нас є ставки, так як ви сказали, десь в когось більше, в когось менше, то і тримається той рівень ґрунтових вод. І плюс, на жаль, вплинуло тут не тільки гірнича промисловість, тут меліорації і все таке інше. В принципі, да, якщо які ще є запитання, то пропозиції, от давайте тоді Так, наскільки я знаю, у нас дуже хороше місце розташування, по якому у нас в селі Кам'яний Брід було багато дуже підземних, багато підземних озер. На даний час їх поменшало, через що і така складається ситуація. Мало хто на це... Ні, ну дивіться. Слобідці за Слобідкою в сторону Щенієва. Дай Боже їм здоров'я. Дай Боже їм здоров'я. Про що ти говориш? Де тут ті озера? Ні, джерела і підземні, то це треба свердловину будувати. Пропозиція чоловіка вже Ніхто не знає, де він. дитя стоїть. Є ще питання до... питання, шановні. Є питання. Тоді з вашого дозволу тоді перейдемо до обговорень, до пропозицій. Богдан Миколаївич, так як у вас ваші пропозиції і ваші побажання щодо планованої діяльності і ще раз їх озвучте, якщо, наприклад, бо ми перейшли до розділу. Ближче до села там по закону не можна добуватися і нижче. А постаратися, якщо вже так от хтось це все рішить, то просто постаратися забезпечити людей водою. Можна взяти ваші контакти? Можна ваші контакти взяти? Звісно. Зв'язатися. Вони всі знають, так. Слава Богу. Навіть і слава. У кого ще є питання, будь ласка, це ми як запишемо пропозиції, врахуємо висновок, те, що я вам вже озвучив, що буде, яких в умовах буде записано, враховуючи те, що дивіться, на даний момент, я думаю, що ніхто не буде сперечатись, що фактично вплив на довкілля вже відбувся, коли вже розкрили родовище, його в 90 роках. Другий момент, що на той ми збираємося для того, щоб і взагалі ця справа і організована для того, щоб господарювати максимально, скажімо, зручно і не приводячи ніяких наслідків в першу чергу для людей, так і для довкілля, тому що в будь-якому варіанті, на жаль, людина іншого способу, як природокористування, ще не знайшла існування. Ми в будь-якому варіанті вирощуємо городину, копаємо камінь, рубаємо дрова, це в будь-якому варіанті є природокористування. І ту ж саме споживаємо воду, і це є природокористування. Тільки воно є в допустимих, притаманних або, скажімо, межах, і тому я згоден, що є у вас питання, я думаю, що проблема з водопостачанням це не тільки в вашому селі, я вже повторюсь, по всій області є. Тут є пропозиція розібратися, зібратися і збудувати нормально там. Якщо є скважина, який там дебіт, ще одну башню поставити, щоб... У нас саме бідне село по району, мабуть, і по області. Да я не думаю. Ми так, нема ні тротуарів, ні світла, ні води, нічого, ні газу, ні Чекайте. чекайте. Світло, давайте. Так, днем є, а ночі циганське сонце світить. Богдан Таке. Миколаївич, ми тебе знаємо давно, ти правильно сказав, що мене всі знають. Більша половина села освітлено. Я говорю для людей, які не знають, бо ти тут уже розказуєш, що ми тут в пещерних стіх живемо. Вулиця Комсомольська і об'єкти соціальної сфери забезпечені водою, яка йде з скважини, побудовано водопровід. Це теж за гроші кар'єрів, не з тих податків, які ти платиш, бо ти ніде не працюєш. А люди платять за воду. Чого питаєте? Так, люди платять за Чого воду. питаєте? І я- Коли воно Почекай. все робилося на спонсорській основі, за кар'єр, за що За кар'єр. електроенергію Світло мало б. Ви говорили, світло, електроенергія бере на себе сільська рада. Взяла, наші щотчики поставили, нашу круги по Комсомольській. А хто ж платить за них? За світло хто платить? 25 гривень за куб води. Правильно, то за... До чого за я, власник на своїй землі, маю платити комусь? Власник на своїй землі. Працюй на своїй землі, не ходи по селі і брехнями не займайся, а йди працюй. Іди, хай тебе і скоро візьме на роботу, і оформить тебе офіційно. Іди працюй, а не дурницями Ну ми займайся. вас оформили, чого ви за нас не добиваєтесь, Тетяна Павлівна? Що? А що ж я Ми за вас оформили, ну що що я за таке? тебе буду добиватися, як ти ніде не хочеш
хочеш працювати і ніде не затримуєшся довго. Як я за тебе буду добиватися? А як можна з такими людьми затримуватися? З ким вона затримується? Да, всі погані, один ти хороший. Всі хороші. Все. Тепер я пояснюю тобі за воду і за електроенергію. Чому воно так відбувається? Вода, щоб постачалась, треба платити за електроенергію. яка Сільська є рада на себе брала це зобов'язання. Правильно. Наскільки я на громадські слухання слухав, сільська рада брала За на сході воду- села, мала брати на себе воду- зобов'язання. За воду чи за електроенергію За електроенергію. освітлення? За освітлення платимо. Що ти ще хочеш? Ну, А а за за воду люди користуються. Я вдома. Надрами? Водою. А вода Я що? вдома, Звідки вона? почекай, я вдома провела воду від криниці. Щоб мені накачати у умивальник ванну, я плачу свої гроші за електроенергію. Так само люди вертають, тому що треба людям платити, людині, яка буде виписувати платіжки, яка буде податок платити. Спочатку як воно було? Е, На далі. благодійних внесках, на благодійній основі? На якій А тепер благодійній перейшло основі? зовсім Що друге- ти придумуєш? Що ти Ну, придумуєш? Тетяна Павлівна, не робіть уже повністю дурним мене. Ну Ви що? так, я тебе робити не буду. І не треба робити. Понімаєш? Ви що думаєте, що ви тільки дурні? Далі. Ми теж. Ви Далі. розумієте, що це? Далі. Та це Далі. концов. Далі. Ти ж Я не записуєш. хочу ні з ким сваритися. Ви ж пойміть мене. Богдан Миколаївич, ти ж все записуєш, то ти свої прослухають ті записи. Чи я десь на сході села Та говорила, я не що ваш будеш платити товариш, за щоб воду? записувати. Так. Ну, Ні, що ти ви це. починаєте? Ми не будемо говорити і людей затримувати. Про водопостачання. Це ну, Ще одне скажу. Коли ще з 2004 року люди з Комсомольської писали там теж, що нема води, бо кар'єри відкриваються, давайте водопровід. У 2016 році провели водопровід. І тут з'явилася в криницях вода. Уже не хочуть користуватися водопроводом, бо треба платити гроші. З'явилась в криницях вода. Може й тобі там зробимо водопровід і з'явиться в тебе в криниці вода, щоб не платити. Бо ще й в нас таке є. Так що ти не розказуй цього, бо ми не слухані. Я просто про це, про об'єкт наживи. Що люди мають за своє платити. За що? Чого мають люди за своє платити? Надра це загальнодержавні, понімаєш? А не кожної людини окремо. Ну, надра це не для того, щоб сільська рада жила, а щоб люди жили на території сільської ради. Це, Ну, в конці концов, як вам доказати? Ми вас наняли на роботу. Ну, чого ви правильно, я починаєте? роблю її. На відміну Ну, від давайте тебе, не будемо я сваритися. працюю, я кожен день на Давайте роботі, не будемо я сваритися. роботу роблю, а ти скажи, що ти зробив за роки, Так, оцього, окей. що ти живеш. Богдан Миколаївич, Тетяна Павловна, це якби ви зберетесь на збір села або на як це? Звіт за рік, пан голова буде робити рік за звіт. В кого є ще запитання щодо, крім того, що ми його вже зазначили в протоколі, буде воно, да, буде зазначено в умовах. Які ще є запитання, зауваження щодо планової діяльності? Пропозиції, побажання. Дивіться, а якщо там менше 480 метрів, Що таке 400? Санзона? да. Дивіться, Мають право. розповідаю такий момент. Я хотів почути від розробника, але не вдалося. Получається, якщо є розсіювання, показує, ми говоримо про санзона, вона тільки розробляється для того, щоб вплив на забруднюючі речовини, атмосферне повітря і шум. Так? Шум і атмосферне повітря, наприклад, розраховується розрахунковим методом, якщо сказали представник розробника, що перевищення рівня ГДК, там суспендовані частинки, діоксид азоту, вуглецю, там, наприклад, на даний факт не зафіксовано, про те, що я якби зауважив і дав інформацію, що були дозвільні документи, і вони є дозвільні документи, в них термін дії там без термінової дії, де санстанція, Держспоживслужба також це все підтвердила, вона виїжджала на місце, робиться заміри, називається на межі санітарно-захисної зони, в робочій зоні. Да? І все, Станція коли запрацювала? Лабораторний центр. Лабораторний центр, Держспоживслужба. На той період, коли видавався дозвіл, була СЕС, Житомирська обласна СЕС. Тобто, виходить, ті органи, які повноважені контролювати, зазначить, що то все перевищення немає на даний момент. Зараз, по факту, дивіться, те, що є, наприклад, коли кар'єр збудувався, є ще таке поняття, як скорочення санзону по факту, якщо є наявність підстав, що немає перевищень, так? І дозволяється скорочувати законодавством по санітарно-благополуччя, скорочувати, вони проведуть процедуру
Як на мене, наприклад, щоб там я проживав, чи є в мене перевищення таке на безпосередньо вікні, там, де я провітрюю, да, де я проживаю, або де я, наприклад, на своїй садибі. Тобто, по факту перевищень немає. Да? Якщо, наскільки розумію, не сказали, поливають дороги, краще в мене скажете, мають поливати, наприклад, коли транспортують, так, зволоження, так, коли в теплий період доби, або року, вірніше, ну і день, коли транспортується зволоження під'їзної дороги, тобто заходи, які зменшують вплив на атмосферне повітря, відповідно, то на даний момент, в принципі, юридична частина щодо скорочення передбачає, враховуючи те, що Росія не дозволяє, ну, наприклад, ви відчували, якщо не довіряєте тим фактам, які є, можна замовляти заміри. Приїде та ж сама організація, яка заміряє ваш на санзоні, і ви будете знати перевір. Вона там міряє по 3 показниках. Завислі або суспензований діоксид азоту, вуглецю і шум теж само міряється. Да? Тобто, в принципі, Максимальна відстань до хати від ями до хати. від ями такої, ми ж зазначили, від джерела впливу. Від джерела забруднення атмосферного Якщо повітря. там є 300 метрів, дозволено це все. Ну, на даний час там не 300, там 480. А якщо там є 300 метрів? На даний час Якщо немає перевищень. І якщо дозволено, що мається на увазі з джерела забруднення. Бо джерело, наприклад, от є люди гріються, буржуйка. Ну, стоїть на в кубичній хаті груба, а це, грубо говоря, буржуйка. Вона димить, вона не стоїть біля краю борта кар'єру, вона димить десь там всередині кар'єру, ну, грубо кажучи. Да? Вже там є ця відстань. Компресор це не забруднювач. А що компресор? Електрика. Дизельне нічого. Ну, дизельне, то там зовсім інший, ну як, об'єм, той об'єм, який, ну, наприклад, ті ж самі ВАЗ-2107, який, да, чи там 09, теж забруднення, але є допустимі, є рівні, встановлені рівні гранично допустимої концентрації, які сприяли або не сприяли. Те ж саме ми зараз, дивіться, в цьому приміщенні, якщо ми тут просидимо в такому складі, наприклад, 8 годин, от, чи буде нам всім зручно, хто, наприклад, має гірше серце, буде йому. Дивіться, а хто нас застрахує з того, що вночі молотки там будуть робити? Страхова компанія тільки. Ну, тільки так, на летальний випадок і то, якщо пощастить, так? Ні, чекайте, наскільки я знаю, вночі не працюють, да, наскільки... Вночі не працюють, ну, як дивись по режим роботи, денний, 8 годин, там, тільки там ремонтно, да, якщо там буває, що... Тобто, фактично такий момент. Це теж можна, до речі, можна контролювати це також, якщо в них заявлено, дивіться, це ще є контролюючі служби охорони праці, да, якщо в них заявлено, наприклад, тільки в денний, 8 години, вони роблять, то в принципі це все контролюється і, до А речі... якщо так, то куди звертатися, хто зможе сказати? Охорона праці, інспекційні, дивіться, взагалі всі питання щодо, якщо ви бачите, ну, або вважаєте, що є якісь перевищення, треба звертати до, якщо питання екології, Державна екологічна інспекція Поліського округу, да? Це Черняховськ 12А. Потім, якщо охорона праці, наприклад, режим, це виходить охорона праці, це Шевченка там, да? Потім, якщо в питаннях, що назвав забруднення, шум, це Держспоживслужба, в них також є інспекційний підрозділ. Все, тобто в інтернеті шукаєте, пишете запит. Приїжджають, ну, другий момент, якщо від громадянина, приїдуть перевірити. Якщо від якоїсь від сільської ради скажуть, що вони не включені в план перевірки. Тобто, такий момент. Але на даний момент, що там до них приїжджають, коли не стоять, да? Тобто це коли працюють на даний момент. Бо наскільки розумію, з тих кар'єрів, то тільки 3, да, чи там, наскільки працює на даний момент. Просто у нас так вийшло, що тільки іскор попадає під роздачу. Чому? Ну, на даний момент. Який не працює. Ну. Ні, а що роздати? Дивіться, так коли Так, діло в тому, що, Богдан Миколаївич, те, що я вам зазначив, Я що... напевно кажу, що тільки пішли Богдана Ні, Миколаївича. ну ви просто правильно озвучили це, правильно, бо і це правильно треба робити, бо тому що тільки спільно ми можемо вирішити нашу проблему, яку ми самі там створюємо. Да? Там, по причинах, як на мене, наприклад, неважливо там, де вода треба, да? Вона треба, наприклад, те ж саме їм, і мені, і вам. Спільну мову з усіма. Але той момент, що це ніхто не попадає, дивіться, ми у висновках все, коли ми пишемо, ми ті самі умови пишемо і для, от, наприклад, зараз буде висновок по Кірової, те ж саме буде, для Іскори те ж саме буде. Тобто, по суті, там Коростиші він далі, да, виходить, він від Еськи, там получає далі.
то в принципі Так так. само вода з водою використовуєш. Так, 11 ям і ніякого толку немає. Що в тебе В селі заклеєно тобі не на буде. 11 ям? Це є зауваження пропозиції? І чи так ні? само пропадає вода, так само появляється. Ти от скажи конкретно, що ти чоловіче хочеш? І тоді будеш з тобою Порядок розказувати. я В хочу. чому порядок? В твоїй Во голові, всьому. в твоїй голові чи Та в в вашій голові мої порядок Так попробуйте роби